Основна ударна сила нині нашої армії – це дрони. Сміла наразі теж долучається до формування Всеукраїнської армії дронів. І сьогодні в нашій студії, доброго дня, Олег Таїбов. Це людина, власне, яка виготовляє ці дрони, самотужки. І, в принципі, вже поставила на такий маленький потік це. І тому ми хочемо розповісти вам про цей процес, щоб ви теж долучалися і розуміли, що, власне, відбувається у Смілі і до чого ви теж можете бути причетними. Олеже, розкажіть, будь ласка, як у вас взагалі зародилася ідея зайнятися от саме виготовленням? Ідея з'явилася ще влітку, коли це не було таким мейнстрімом, коли не всі ще займалися дронами, бо зараз досить багато є хлопців, дівчат, які вивчають саме дронобудування, з'являється багато компаній, які почали робити це дрони. Це добре, мабуть, так? Абсолютно. Я відчули важливість і потребу. Так, на той момент, коли я ще там почав вивчати це питання, як це робиться, де це замовляється, то інформації було дуже мало, вона або була англомовна, або руснява, тобто знайти саме український контент було досить важко. От. Але все ж таки можливо, в принципі, інформацію зібрав і замовив, відповідно, перший дрон. До цього звернувся також до нашої міської влади, до нашого мера Сергія Васильовича. Ми з ним обговорили, чи цікава йому взагалі ідея, щоб в Смілі така ініціатива розросталася, щоб почали робити дрони. Він мене підтримав, надав першу фінансову допомогу там для тестувань, для розвитку, щоб, бо перед тим, як передавати дрони військовим, відповідно, треба його зібрати, протестувати, щоб все працювало. Головніше закупити комплектуючі, так? Це теж звичайно, кошти. Так. І там починається все з комплектуючих для самого дрона. От, і, в принципі, це не така велика сума, якщо брати в рамках там всіх озброєнь Збройних сил. Там починається далі, а щоб його протестувати, потрібен пульт, потрібен шолом або окуляри, потрібна батарея і так далі. Потрібні, відповідно, певні інструменти для того, щоб їх паяти. Ну, в мене інструменти вже були, оскільки до цього я займався створенням LED-костюмів. І, там, хоча за професію ви не технар, так? Взагалі не технар, політолог-міжнародник. За професію не вдалося попрацювати. Завжди займався більш творчою діяльністю. В принципі, зараз в мене основна робота – це 3D-дизайнер і далека від пайки і чогось такого технічного. Опановували, виходячи вже з тих навиків, що робили ці LED-костюми, так? Так, так. Ну, відповідно, знав, як паяти, а потім дивився різні туторіали в Ютубі, як там збирають, але загалом тоді та інформація, яка була, це цивільна інформація, тобто там хлопці розповідали, як збирати, щоб воно просто там десь по горах літало. В нас зараз інша ситуація, і відповідно, скільки я знаю, Україна якраз стала першою державою, яка почала використовувати цивільні FPV-дрони для військових цілей. Тобто їх задача не лише бачити з неба, а й ще щось переносити, так? Так, вони поділяються на різні підвиди, скажімо так. І якщо там от ви бачите збори на Мавіки, то це теж FPV-дрони, але вони більш дорогі, тому що вони там мають більшу комплектацію, і їхня ціль саме більше спостерігати. Їх на початку війни використовували, певний період використовували як для скидів, там також, щоб знищувати ворога, але це досить дорого, бо якщо такий дрон там коштує там 15 тисяч гривень, наприклад, то дрон Mavic, він там коштує... І більше 100, і до 200. Так, 70, 100, 150, в залежності від комплектації також. Тому, звичайно, якщо ми говоримо про камікадзе, то краще зібрати таких 5. І, відповідно, Mavic також дуже використовується. Mavic, зазвичай, настільки мені відомо, підрозділи використовують там один Mavic, вони його піднімають над
на територію, вони знаходять відповідно ціль, а потім туди запускають уже камікадзе або скиди і, там, працюють, по і працюють по цим цілям. Да. Тобто мавіки безумовно також дуже потрібні, оскільки вони саме знаходять ці цілі, вони якраз, коли ви бачите на екрані, як там десь здалеку щось взірвалося у русні, то це якраз от записав мавік. От, або зробив там, камікадзе. А зробив камікадзе, так. Тому на них, мабуть, і зараз така потреба, бо військові оцінили, так, їх ефективність в роботі, в бойовій, так? Звичайно, і їх оцінили не тільки наші військові, а й русня, бо, на жаль, ліміт їх можливостей набагато більший, я маю на увазі ресурсів, от, Китайська Народна Республіка не... Хоч і каже, що ми будемо там обмежувати продажі і так далі, що для використання військових цілих, але вони цього не дуже роблять. Це плюс і нам, але плюс і Російській Федерації, яка також закупляється просто там, ну, великими об'ємами. І відповідно те, що зараз я чую з фронту, то в них просто рої вже, а у нас одиниці. Якщо говорить про... Тобто нам треба ще мобілізуватися, мобілізуватися саме для цієї роботи, так? Звичайно, це їх треба, ну, навіть не в десятки, а в сотні разів більше для того, щоб якимось чином зараз змінювати ситуацію. А як довго йдуть ці комплектуючі? Як виглядає взагалі цей процес роботи технічно? Є два варіанти зараз для роботи, які я обидва використовую. Якщо, наприклад, в мене є певна можливість, певний час, щоб вони приїхали, наприклад, я можу замовити, ну, в мене об'єми невеликі, тому я можу ще, ну, варіювати, де замовляти. Якщо, наприклад, в мене є час, я замовляю з Китаю, от, але, знову ж таки, там проблеми на кордоні, десь там взагалі доставка, якщо хтось замовляв з Аліекспрес, знає, що вона може бути там десь за 10 днів приїхати, а може приїхати там через півтора місяці. Mm-hmm. І, відповідно, ти не можеш вже... Простої такі відбуваються в виробництві. Я, відповідно, я коли почав збирати, перший свій дрон я зібрав, на жаль, я його втратив на тестуваннях, десь він загубився, я поки ним літав, я не дуже такий, я інженер, але не пілот ще. От. Тому я десь його загубив, от, на жаль, знайти не вдалося, хоча дуже хотілося, бо таке перше дітище було і, на жаль, загубилось. От. І я такий думаю, так, добре, замовлю з Китаю, нехай приїде. І там перші там, 3 тижні, мабуть, чи навіть місяць, я просто чекав на комплектуючі, тому там, ця ідея вона якось відкладалася, перш ніж я зміг передати вже дрон військовим. Є варіант збірки через Аліекспрес, де з Китаю все приїжджає, а є варіант збірки. Зараз досить багато людей вже займається закупкою певних партій, певних там деталей, і вона приїжджає в Україну, вони роблять певну націнку і закупляють, ти вже закупляєшся з певною націнкою там, на певні комплектуючі, тому відповідно вартість там виростає на 30-40%. Але ти отримуєш дрон, ну там, от, якщо по прикладу, я там позавчора замовив, вчора мені вже прийшли всі комплектуючі, це приїхало, я вже почав збирати. І скільки уходить часу на збірку одного? Одного? Та, в принципі, ну, я, знову ж таки... Якщо тільки вечорами. Так, да, я роблю це повільно, там, бо основна робота, попрацював, потім пішов, я називаю це, лабораторія. От, пішов в лабораторію, посидів, зібрав, ну, там, за вечір-два можна, в принципі, зібрати. Тобто, там основний момент, це як конструктор, ти все збираєш вкупу, потім там все спаяв, от, і все, ти можеш, в принципі, тестувати. Тому за 2 дні один дрон більш ніж реально. Взагалі, якщо говорити про об'єми, то одна людина може навіть до 5 дронів збирати. Я, наскільки я знаю, в великих компаніях, великих підприємствах так воно відбувається, що там в тебе там ліміт десь 5 дронів в день. Тобто ти сидиш цілий день, і... але якщо воно на потоці, то воно все швидше відбувається, як на конвеєрі. Чи потрібні вам помічники, чи готові ви когось ще навчати? Для виготовлення. Дивіться, я готовий
розповісти, як то все працює будь-кому. Мене, я працюю зараз як волонтер, і в мене немає жодних там таких комерційних цілей і амбіцій. Зазвичай це відбувається так, коли я збираю донати і збираю дрон, то потім такий, так, ну не вистачає там 500 тисяч гривень, ти просто зі своїх грошей доклав, бо воно треба зараз, і все, і працюєш далі. Тому, якщо у когось є бажання навчитися, допомагати фінансово чи допомагати саме руками, будь ласка, я не проти, я розповім. І, в принципі, останнім часом до мене звертаються друзі-знайомі, які кажуть, як? Я такий, добре, ось дивися, там, відправляю декілька відео, там, відправляю. Вони потім мені пишуть, а як чи правильно, чи неправильно. Тобто, роблю певні консультації стосовно того, як це все працює. То фактично, можна говорити, є у вас послідовники, вже ваші учні такі, хоч трошки. Учнями це важко назвати, я не хочу там... Є, в принципі, просто бажаючі, які хочуть дійсно допомагати армії. Оце основна моя позиція, що зараз кожен повинен щось зробити. Тому що, якщо ви дивитесь новини, якщо ви взагалі хоч трошечки цікавитесь, що відбувається на фронті, то на фронті не дуже все радужно і не дуже все добре, як, можливо, там у когось складається враження. Бо зараз дивишся там... Світ живе, світ уже потихеньку забуває про те, що в нас відбувається. Але чомусь і наші громадяни забувають про те, що відбувається. Для цього ми, власне, з вами сьогодні і говоримо, щоб нагадати і наголосити на важливості, що тут теж треба працювати і далі. І що можна, фронт, він живе теж. Якщо ми говоримо, там, бо дехто каже, я економічний фронт. Ну, це все так умовно, бо якщо тільки ходить, там, платить податки, це все добре, але потрібно... зробити щось понад, бо ми воюємо проти скаженого сусіда, який взагалі не щадить ні себе, ні нас, нікого. І тому, відповідно, якщо ми хочемо зараз зберегти державу, якщо ми хочемо відвоювати наші території і відповідно, там, погнати русню далі, то треба щось робити. От. І відповідно, ця ідея прийшла просто те, що треба щось робити. Якщо ти зараз не на фронті, то ти повинен бути в тилу і повинен робити максимум від себе, щоб допомагати фронту. Давайте наголосимо, що фактично ці пристрої – це порятунок життів. Абсолютно, тому що... Великої кількості життів, а для України це найцінніший ресурс, правильно, наші люди, наші хлопці, дівчата. Він просто, в першу чергу, він набагато менший, ніж у нашого ворога, тому, щоб парирувати оцю кількість, треба саме використовувати новітні технології. Саме новітні технології можуть допомогти нашій армії на фронті. І все-таки у мене тоді питання, як ви знаходите, кому передавати... Хто замовляють, можливо, вже вам? Так, щодо кому передавати, то, в принципі, у нас, мабуть, у кожного є хтось, хто зараз воює, є знайомі. Мій батько в 15-16 році був в АТО і, відповідно, має певні друзі. Побратимські зв'язки. Так, побратимські зв'язки, правильно. І він, зазвичай, це відбувається більше через нього, тобто я займаюся саме технічним більше питанням там виробництва, замовлення, збірки, тестування, а він займається більше тим, кому передавати. Але в нас немає зараз такої проблеми саме кому передавати, бо вони потрібні всім і в великих кількостях. Питання зараз лише в фінансах, мабуть, тому що збори йдуть не так, як, мабуть, хотілося би. Бо ми пам'ятаємо, як на початку повномасштабного вторгнення всі кинулися донатити, всі кинулися допомагати армії. Зараз там є об'єктивні причини, дійсно, там все дорожче, життя дорожче, продукти дорожчають і так далі. Є об'єктивні причини, на які ми не можемо впливати, чому донати впали. Але є і, звичайно, є суб'єктивна причина, просто люди кажуть, знаходять причини, що там... Зазвичай тикають пальцями на інших. Хай влада, хай волонтери шукають. Хай влада, хай бізнес, хай так далі. Хай ті, хто багато заробляє. Так. Так, але знову ж таки, навіть ті, хто багато заробляє, кажуть, ідіть до влади. От, але
ваш бізнес в Україні, ваш бізнес ну, тут, і діти, я сподіваюся, живуть тут, а не десь за кордоном. І війна у нас вітчизняна і народна, так? Не забуваємо, що ми теж цей народ. Тому так, тому зараз саме це питання тикання, що ти повинен допомагати чи інший, ну, не повинно стояти. Якраз питання саме в об'єднанні, тому що саме в цьому об'єднанні ми зможемо перемогти, тому якщо ми хоча б на даний момент відкинемо ці всі сварки, то ми зможемо робити набагато більше. Оскільки якраз от Руснява і ПСО на що працює? На те, щоб нас розсварити, на те, щоб ці вкиди постійно бачиш якісь проспонсовані, там навіть в Фейсбуку дивишся, там проспонсовані пости, де там хтось на когось там наговорює і так далі. Вони теж шукають наші тригери, да, оці такі больові точки. І, до речі, воно трішки, воно не трішки, а воно працює, тому що, знову ж таки, от дивишся по волонтерським зборам, їх стає більше, а людей, які донатять, стає менше. На власному прикладі, мені так здалося, коли я відкрив перші збори, мені здалося, що люди трішки навіть бояться донатити маленькі суми. Всі думають, що якщо ти там відкриваєш збір, ти хочеш допомогти, ти повинен задонатити там, не знаю, 1000, 2000, там, навіть 500 гривень. А воно, ну, насправді працює. Кожні 10 гривень. Воно працює по-іншому. Якщо приходять там донати там 20, 30, 50 гривень, але їх багато, то вони збираються в певну, ну, велику суму, яку ти вже можеш купити дрон. А люди чомусь думають, що там ті 30 гривень вони не спрацюють, а насправді вони працюють, тому що там починаєш купляти там пропелери, вони там коштують там, не знаю, 150 гривень чи 200 гривень. Там ще якісь маленькі детальки, там, не знаю, є кріплення для батареї, воно 25 гривень коштує одне це кріплення. Бачите, ви вже можете відчути, що ви можете задонатити на пропелер чи кріплення. І вже так, звичайно. А участь. Якщо там, наприклад, 10 людей скинеться там по, не знаю, по 50 гривень, вони вже можуть купити більш таку, більш дорогу деталь. Тому оце все, воно якраз комплектується у великі суми, які, відповідно, працюють і за рахунок яких можна це все робити. Ну, будемо вважати, що наших тих, хто нас дивиться, ми переконали і замотивували. Тепер скажіть, де можна знайти ваші рахунки, куди можна ці кошти перераховувати, де ви публікуєте їх? Та зазвичай публікую в своїх соціальних мережах. Ви там підписані? Олег Таїбов. Так, да, Олег Таїбов. Все прозоро. Фейсбук, Інстаграм, зазвичай просто там. І там же веду певну статистику про те, скільки зібрали, на що витратив, скільки там що коштує і так далі. Тому все прозоро. Да, моя ціль же, я ж повторюся, не заробляти на цьому, а саме допомагати. І якщо в когось є бажання робити те ж саме, ви можете зв'язатись зі мною, я розповім, поясню і так далі. А якщо, наприклад, у місцевих бізнесменів є бажання допомагати, будь ласка, зі мною вже зв'язувались декілька бізнесменів, які готові спонсорувати, допомагати, щоб збільшувати цей потік і збільшувати виробництво у нас в Смілі. Дякую вам за вашу місію, яку ви зараз на себе взяли. Дякую всім, хто дійсно замотивувався, долучиться. Реквізити Олега ми теж залишимо і під нашими постами. Тому давайте робити все для того, щоб армія дронів ставала більше і нашим захисникам зберігати життя. Ми все-таки українці, давайте єднатися. Дякую вам, Олеже. Дякую. Слава Україні! Героям слава!